Схоже, хімік потерпає від нелікованої хвороби останніх секунд. Отримавши нагоду створити найбільшу сенсацію туру, подужати столичний будівельник, підопічні Валентина Вороніна спасували і просто подарували киянам успіх. Перша половина зустрічі проходила за рівної боротьби. Господарі не втримали під щитом Гуїна, але зупинили решту будівельників, яким замок на кошику поставив Агафонов, виконавши 6 блокшотів. Після двох чвертей зберігалася рівновага 40-40, а одразу ж по перерві пролунала канонада дальніх влучань Ходова та Кольченка, які реалізували 5 триочкових. Місцеві вболівальники, зголоднілі за домашніми перемогами своїх улюбленців, вже повірили у тріумф хіміків, але знову були змушені розчаруватися. Беззуба гра у захисті вирішальної миті залишила прихильників хіміка на голодному пайку. У восьме поспіль на власному майданчику. Ривок гостей 26-15 обумовив підсумковий результат 80-76 на користь будівельника. У переліку найкращих гравців поєдинку два українські прізвища – Кольченко та Агафонов. Втім, очкових доробків южненців виявилось недостатньо, щоб спинити у першій половині матчу Гуїна і в останній чверті Еляміна та Анісімова.